Вітаємо вас в прес-центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. Зараз говоримо про те, як змінилася українська армія за роки війни на Донбасі. Про міць Збройних сил України. Сьогодні в наших гостях Олексій Гуменюк, майор Збройних сил України, та Андрій Шульга, представник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Добре. Я вас вітаю. Що ж, Андрію, вам слово. Розкажіть про ваш шлях, як ви так стали військовим і чому? Ну, дуже цікаво, як завжди. Звичайно, що 100% патріот завжди був таким. І не міг стояти осторонь, дивлячись на ці всі події. І так вийшло, що через 3 місяці після закінчення університету відразу пішов по мобілізації служити, по 4-й хвилі мобілізації. 1,5 року відслужив на фронті, в зоні АТО, і потім, звичайно, що демобілізувався, повернувся додому, але не зміг уже, знаєте, бути в цивільному житті і знову призвався на військову службу за контрактом. З якого року ви так служили, я маю на увазі АТО? Спочатку 15-го. Розкажіть про цей досвід, адже мені здається, я, як і всі тут так цивільні, не до кінця розуміють, а не розуміють, що таке війна. Ну, ви знаєте, дуже складно пояснити, що таке війна. Але перше, що хотів би сказати, звичайно, війна – це не тільки біль і якісь негативні емоції. Звичайно, це дружба, це вірність, це об'єднує людей, вона, звичайно, можливо, це й неправильно так говорити, але вона об'єднала дуже багатьох патріотів, які готові віддати все і саме дорожче заради нашої країни, заради нашого народу, це життя, виконуючи ті чи інші завдання на фронті. Так же, точно так же і мене, воно не обійшло стороною, точно так же дуже багато було втрачено друзів і знайдено дуже багато нових друзів, з якими і до сих пір спілкуємось, і це, напевно, сама міцна дружба, що може бути. Військовий – це зовсім так інше життя, це зовсім інші правила, це, перш за все, дисципліна, міць. Що для вас, що вам дає статус військового? Військовослужбовцям, звичайно, дуже важко бути. Але, ви знаєте, от дійсно це якийсь вишкіл, постійна самопідготовка, самовдосконалення. І, звичайно, що є в душі десь, напевно, відчуття, що ти робиш щось дійсно важливе. І це все дає сили на кожний новий день для звершень. Ми розуміємо, що військова служба – це не тільки стабільне грошове забезпечення, це не тільки соціальний пакет, не тільки повага, а це ще й ненормований робочий графік, ну і таке інше. Але це все компенсується тим, що дійсно ми робимо щось важливе для країни. Олексію, як ви стали військовим та чому? Доброго дня. Ну, по-перше, хочу привітати всіх захисників та захисниць України з цим святом і побажати, головне, мирного неба над головою. Як я став військовим? Ну, мабуть, треба почати з того, що закінчив військову кафедру Дніпропетровського державного технічного університету залізничного транспорту в далекому 2001 році. Отримав первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта. І коли в 2014 році Росія здійснила військову агресію проти нашої держави, я в принципі, якби не міг знаходитись вдома, сидіти, знаючи, що я офіцер запасу, давав присягу на вірність українському народу. 3 березня 2014 року я перший раз прийшов до військомату. Ну, але так сталося, що півроку я не міг призватись, тому що офіцерам трошки складно призватись, військово-облікова спеціальність. Моя мені не дозволяла якби служити в тих військах, в бойових частинах, скажімо так, да, тому що в мене спеціальність технічне забезпечення, відновлення залізниць. Тобто я чекав там, поки мій батальйон, де я стояв в резерві, розвернеться. Ну, але так сталося все ж таки 31 липня 2014 року. Я призвався до 17-ї окремої танкової бригади. І з того часу якби почався мій бойовий шлях. Потім в 15-му році. 23 вересня 2015 року я був звільнений в запас. Також історія трошки схожа. Вернувся до себе в управління Придніпровської залізниці, де я працюю. Але через півроку знову мене захотілось романтики. Я підписав контракт зі Збройними силами, про що, в принципі, не шкодую. І до сьогоднішнього дня перебуваю в лавах Збройних сил України.
Дуже цікаво, ви сказали, захотілося романтики, так? Що для вас так є статус військового? Ну, чи для вас є військовим бути? Ну, військовий, по-перше, це, я б сказав, саме перше, це, мабуть, ну, дисципліна. Хоча я також працював в такій структурі, в управлінні Придніпровської залізниці, да, до 60-х років це була військова організація, і, якби, великої різниці, скажімо так, да, між армією і залізницею я, в принципі, не відчув. Ну, да, ми тут носимо якусь зброю, да, там, стріляємо, але що стосується там якоїсь порядку, да, там, дисципліни, виконання наказів, воно все дуже сильно перепліталось. А що мені дала армія? Ну, як сказав мій колега, да, це, по-перше, друзі, знайомі. В 2014 році, ну, якби коли я прийшов служити по мобілізації, да, це АТО, там зразу, ну, видно, хто є хто. Да, людина або можна на неї покластися, або не можна. Багато кого війна зламала. Якщо чесно, то в мене немає знайомих, яких війна зламала. Да, були ті, хто отримали поранення, хоронили ми товаришів. Але щоб сказати, що війна зламала, ні, я б навпаки сказав, загартувала дух. Якось так. Це, може, ну, не війна зламала, це людина була і до війни, скажімо так, да, може, якщо були такі якісь там випадки, да, не, ну, не зовсім з достатньою силою волі. А війна просто показує, хто є хто. Що ж, давайте тепер перейдемо до більш такої, до більш таких глобальних, загальних, всеукраїнських, так, питань. Андрію, почнемо з вас. Як ви гадаєте, наскільки за ці 7 років війни до та після змінився оборонний потенціал України? Дякую за питання, дуже гарне. Ну, насправді ми, я сам був вже ж в військовій частині півтора року, і з початку війни ми бачили, як не було навіть, ну, банально, да, там, що одягнути, або форма була перша, тож те, що робили, невеликої, ну, не дуже великої якості, да, і їх вистачало на 2 місяці максимум. То зараз ми бачимо те, що вже у нас є, це не тільки речове майно, не тільки харчування, а ще й ми бачимо, що по техніці у нас дуже забезпечені війська стали. Якщо зараз ми їздимо, комплектуємо військові частини, і ми бачимо, що було раніше і що є зараз, то це дуже велика різниця. І що саме головне, що саме приємне, що, ну, напевно, 90% всього, чим забезпечується зараз новітньою технікою або обладнанням наша армія, це все виробництво нашої країни. І це дуже приємно насправді, що у нас обороноздатний потенціал дуже великий, не тільки ми можемо щось закупити десь, а самі все виготовляємо. Ну і звісно, що 100% потрібно сказати про те, що у нас і підготовка змінилась. Ми бачимо зараз, як курсантів навчають в військових академіях. Це небо і земля з тим, що було до 2014 року. Якщо раніше вони, у них було 20% практики і 80% теорії, то зараз це навпаки. Вони дуже мало в них теорії і дуже багато практики. Кожен випускник, кожен лейтенант молодий, він на 100% професіонал своєї справи. Якщо це десантик, то зрозуміло, що він знає, що таке стрибки з парашутом і що таке парашут, а не тільки десь на листочку малював якісь, креслив схеми. Да? Ну і звісно, що дуже нам подобається, що багато є по обміну в тих же самих курсантів. Ну, от 3 роки тому наш курсант з військової академії міста Одеси, це як приклад, просто поїхав в Великобританію, і там був визначений як кращий закордонний студент і отримав саму найвищу нагороду, це шаблю від королеви Великобританії, ви розумієте, нагорода яка. То, звичайно, у нас зараз все змінилося дуже колосально і в кращу сторону, в кращий бік. На вашу думку, на наступний 22-й рік, що має бути так для України головним завданням? Я маю на увазі безпекову сферу. Ну, звичайно, що є дуже багато політичних моментів, про які ми військові не повинні говорити і насправді не дуже і розуміємося. Але якщо брати по частині
Що стосується військових, то звичайно, що можу запевнити всіх громадян, що ми 100% готові до всіх викликів. Зараз уже у нас всього 15% строковиків. Тобто армія вже можна прямо говорити, що вона професіональна. У нас дуже багато військовослужбовців за контрактом, які не один рік служать, які знають свій фах, свою спеціальність. Ну і зрозуміло, що до всіх викликів ми готові і постійно себе вдосконалюємо. Як за ці роки, на вашу думку, так переоснащилася повітряна так сфера військова та флот України? Дякую, дуже гарне питання. Зараз ми бачимо, якщо по флоту, то зрозуміло, що це не тільки форма з'явилась у них гарна, да? Біла, а також от голубого кольору. Також у нас дуже розвивається морська піхота. Зараз її створено дуже багато, за ці роки створено дуже багато підрозділів, нових бригад. І ми бачимо, що в зоні АТО вони також приймають участь. Хоч ми і не воюємо там на морі, да? Але ну, і берегова охорона у нас зараз на високому рівні. І зрозуміло, що можливо у нас немає якихось підводних човнів, а також там великих крейсерів, фрегатів, да, немає в тій кількості, можливо, в якій би хотілося. Але зараз уже все стає сучасним, нам дуже багато допомагають із-за кордону, і в нас є і своє виробництво невеликих катерів ракетних, які також готові відповідати в тій акваторії, яка в нас є. Да, ми готові воювати і, звичайно, захищати свою батьківщину на 100%. Скажіть, на вашу думку, і ну дійсно зрозуміло, що Україна стала більш обороноздатною, більш міцною в військовому плані, і армія в нас розвивається, фінансується. А які проблеми ви бачите? Адже вони точно є. Звичайно, проблеми тільки одні можуть бути. Напевно, як би там не було, що всі патріоти, хто служать в армії, навіть ті, хто приходять нові люди, да, і молоді, і постарше. Але ми розуміємо, що все-таки по фінансовому забезпеченню ми трішечки, ну, напевно, відстаємо від цивільних спеціальностей. Ну, якщо порівнювати водія, от армійський водій, який дуже великою технікою управляє, да, він отримує там солдатська посада 10 тисяч гривень, то той же водій тролейбуса отримує 15 тисяч гривень. То, звичайно, що це, ну, про це потрібно пам'ятати, і дуже хотілося б, звичайно, щоб було якась, ну, щодо інфляції, якісь перерахунки для військовослужбовців, але все одно ми служимо, і це для нас не головне. Олексію, які ви проблеми бачите в українській армії та взагалі воєнній військовій сфері? Ну, я можу, скажімо так, судити зі своєї точки зору. А нам тільки потрібна ваша точка зору. Зі своєї позиції, так як я працюю в системі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Це головне в армії що? Це людський ресурс. Може, воно так звучить не дуже гарно, але воно так і є. І ми прикладаємо, звичайно, максимум зусиль для того, щоб як на строкову військову службу, так і на військову службу за контрактом призивались юнаки, які дійсно відповідають як по медичним показникам, як по психологічним. Вони проходять тести, скажімо так, відбираємо кращих з кращих. Оце, що я можу сказати зі своєї точки зору відносно комплектування Збройних сил. Якось. Добре, як, на вашу думку, треба стимулювати, мотивувати хлопців та чоловіків на службу в армії, на контрактах з захисту, ну, взагалі, діяльність у військовій сфері? Ну, в нас, наша країна вже, в принципі, нормативними документами, починаючи від Конституції країни і закінчуючи постановами Кабінету міністрів, закон України про військовий обов'язок і військову службу, це все, в принципі, передбачено. Стимулювати і якось заохочувати юнаків, звичайно, треба, починаючи зі шкільної парти. Я, як представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, також приділяємо цьому дуже велику увагу. Ми постійно співпрацюємо з викладачами предмету «Захист України», агітуємо хлопців вступати до вищих військових навчальних закладів, військових коледжів, приймаємо участь у уроках, допомагаємо як матеріально, скажімо так, да, там,
та ж сама робота зі зброєю, якої в школах просто немає. Запрошуємо юнаків до нас, до територіального центру комплектування соціальної підтримки. Вони мають змогу там розібратись, зібрати автомат, почути відповіді на свої запитання, яких цікавлять відповідно відносно Збройних сил України. Якщо говорити про війну на сході України, на вашу думку, загроза меншає або ні? І що робити далі? Не може ж війна тривати? Здавалось би так, що війна буде декілька років, а ми зараз оглядаємося і бачимо, що 7 років вже йде війна, і тяжко взагалі уявити такий термін. Ну, якщо сказати так прямо, то війна в нас йде далеко не 7 років. Весь час історії України і Росії, да, тоді та ще Московського царства, постійно йшла між нами війна. Да, вона була, зараз іде більш відкрита фаза. Під час Радянського Союзу, да, це була більш, нібито все було мирно, але йшла русифікація, да, там розстріляне відродження. Всіх, хто був незгодний з думкою, де вони були? Вони були в Сибіру, або були закатовані, або десь гнили по тюрмах. Війна між нашими країнами йде вже не одне століття. Це моя особиста думка. Які в нас шанси? У нас? У нас дуже великі шанси, тому що рано чи пізно країна-агресор, вона просто перестане існувати, як така, яка є на сьогоднішній день. Це країна, вона не моноліт, вона складена з кучі різних сателітів, які, в принципі, коли перестане їх Кремль фінансувати, вони просто перестануть їх слухати. Ну, я так думаю. Так само, як розвалився Радянський Союз в 91-му році, я думаю, що та сама доля чекає і сьогоднішньої Росії. Так, я, наприклад, можу сказати точно, що Україна перемагає так у ворога по патріотичній сфері, по силі духу. Як, на вашу думку, з 14-го року вона змінилася по сьогодні? Ну, звичайно, що якби наш народ, суспільство наше, да, воно, ми виховані вільними людьми. Кожен має право на свою думку, відстоювати свою думку, свої інтереси. Там все в зеркальному відображенні, там все не так, як є насправді. Їм розказують з їх телевізора такі речі, яких просто в нас немає, да? Люди вірять. Тобто, може через те, що, от так само взяти, да, Донецьку, Луганську область, там більша частина населення, ну це ж статистика відкрита, да, якщо не помиляюсь, там більше 80%, вони за все своє життя не виїжджали далі своїх областей. Тобто люди дуже обмежені. В Росії те ж саме. Тим більше зараз їх в цивілізовані країни, скажімо так, не пускають. Дякую вам за таку цікаву розмову відверто. Дякуємо, що завітали до нас в гості. В наших гостях був Андрій Шульга, представник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, та майор Збройних сил України Олексій Гуменюк. Дякую, що завітали, було дуже цікаво. Говорили про те, як змінилася українська армія за роки війни на Донбасі, про міць Збройних сил України. З вами була Анна Гребенчук. Бажаємо вам гарних вихідних і зі святом всіх причетних.